Подружжя Леонід Іванович та Любов Вікторівна від початку повномасштабного вторгнення не виїжджали з рідного села. Приморського, Васильівського району, кажуть, більш за все хвилюються за дітей та п'ятирічну онучку, які живуть з ними в одній хаті. Адже до лінії фронту від самого села менше ніж 20 кілометрів. Зважаючи на регулярні обстріли, в онуки тепер є навіть свій куточок – схованка. Скажи, звісно, страшно, а комусь не страшно. Якщо дорослі бояться, а дитина тим більше. Оце вроді притихло, не стріляють, думаємо. Боже, наші, мабуть, їх трошки подвинули далі. Віримо, віримо, дуже віримо. І чекаємо наших хлопців, щоб звільнили всі захоплені території. Через обстріли у селі регулярно зникає електрика. Якщо немає води, рятує колодязь. Проте жити все одно потрібно, хоча б заради дітей та онуків, каже жінка. Все время в напрузі. Вже іноді нерви здають, звісно. Будинок, у котрому живе родина, торік у червні повністю залишився без вікон. Позабувалося. Понаходили те, що є, це позабували. І тут, і з тої сторони. Ворожий снаряд впав на присадибну ділянку, розповідає Леонід Сапа. Це сюди прилетіло, да. От. Ну, коротше, отут, що було, вигоріло. Рядом оце картошка тут була, тут було часник, був цибуля. Оце все в цьому діаметрі вигоріло все. Щодня у Приморському чути канонаду артилерії, а до села раз по раз долітають снаряди, каже 68-річний чоловік. Там вікно забите в літній кухні, а це в нас от біля калітки зірвався снаряд, її жінку поранило, вона сама живе, її поранило в ногу, по-моєму, там, і голову, по-моєму, зацепило. Тут теж ще через три хати, теж біля калітки, вважай, зірвалося, це кришу повредило. Тут страшно і спати. Лежимо і слухаємо, куди прилетить, розумієте? Оце така в нас біда. Оце, якщо люди зібралися по гуманітарку, оце тут стоять машини, а я вже боюся за свій дім, що можуть стрельнути сюди. Вони ж так стріляють, що порознести можуть усе на світі. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.